Дмитрий Добродомов ознакомился с админпротоколом на ЗК. Антикоррупционеры обвиняют нардепа в незаконном получении вознаграждения за лекции на форуме в Одессе. В агентстве считают, что народный избранник не может совмещать с депутатской еще одну оплачиваемую работу. В свою очередь, Добродомов своей вины не признает и заявляет, что имеет право на преподавательскую деятельность и собирается оспаривать обвинения в суде. Якщо прочитана лекція, з якої отриманий гонорар, сплачені податки, внесена в декларацію, це на сьогоднішній день результат роботи НАЗК, то мені сумно. Я так розумію, що всю іншу корупцію ми побороли. Це те, що люди бачили мільйонні статки, будинки, все решта, які шокували країну, коли були оприлюднені ці декларації. Там все гаразд. Нам тепер залишилось розібратися з тими, хто читає лекції і отримує за це гонорари.